Близько 8 години ранку ось на цих сходах мешканці під'їзду знайшли бабусю. Потім викликали швидку та поліцію. Допомогти бабусі намагалася Марина Кущ. Моя бабуся закривала двері, виглянула в глазок і побачила, що тут на чиємусь коврику сиділа якась бабуся. Я ж підійшла до неї, я бачила, що вона вся побита, я намагалась їй допомогти встати, але вона нічого не могла зробити, намагалась щось мені сказати. Валентина Цибінога каже, жінка жалілася на головний біль. Сказала тільки, що її били троє, ну били її по голові в неї. Не знаю, як тут, а ліцо побите. Сусідка винесла їй куртку, бо вона ж роздіта жінка. Вона сказала, хто вона, Ніколаєнко Галина Борисівна. Швидка допомога привезла бабусю у відділення першої міської клінічної лікарні. Тут її оглянули лікарі. Зараз стан хворої стабільно важкий. Зараз хвора проходить всі необхідні обстеження та консультації для постановки остаточного діагнозу. Травми не можемо повідомити, які, тому що вона не розмовляє і не може повідомити, що з нею сталося. На огляд багато синців на тілі жінки. Нині жінка в реанімаційному відділенні, каже лікар. Поліції ж встановлюють вік жінки та шукають родичів, каже речник поліції Полтави Роман Грішин. Поліції вдалося встановити, що напередодні у бабусі стався конфлікт з її родичами, і він попередньо наніс їй дані тілесні ушкодження. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України – це нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи. Поліція встановлює причину конфлікту. Вікторія Чиж, Ігор Ізотов, Юрій Дубіневич, Микола Єременко та Сергій Ярохов. Новини ЮА Полтава.